Одразу ми приходимо сюди з однією метою. Напевно, що у друзів є і одна мета, яка їх об'єднує. Наша мета, вона незмінна всі ці два роки, вже навіть більше як поспіль. Ми збираємось тут, щоб молитися саме за мир в Україні. І от, ви знаєте, кожного дня, коли я перечитую новини, як, напевно, і більшість із вас, бачиш різні аспекти. Наприклад, з одного боку, ми сумуємо за те, що кожний день приносить нам сумну звістку за загиблих людей. Майже кожного дня є поранені люди. Але кожного дня є трохи і розчарувань, будемо відверті. І розчарування саме в тих людях, які повинні бути керманичами країни. Ми розчаровані і навіть не трохи, а дуже сильно владою нашої сусідки північної. І знаєте, от ця ситуація, яка відбувається в Росії, вона дуже добре показала одну дуже важливу справжню істину. Ще хто уважно навчався в радянські часи, уважно сприймав там інформацію, у нас все марксистська філософія та ідеологія, вона навчала, що роль лідера – це майже нічого. Головне – це роль мас, роль народів. А от коли тепер ми спостерігаємо, що відбувається в Росії, то ми розуміємо одну дуже важливу істину, що насправді роль лідера важко переоцінити. Ну і насамперед ми як християни розуміємо, що коли прийшов Христос, то Він зміг змінити нашу свідомість, наше серце. І це є справжнє лідерство. А чому сьогодні ми говоримо про це, про лідерство? Про людей, які керують цілими націями, країнами. Саме тому, що коли одній людині заманулося брехати на сусідню країну, і вся інша країна, майже вся їй повірила, то прийшла і біда в нашу країну. Ви добре розумієте, про що я говорю. Тому сьогодні треба говорити, що найбільший дефіцит, найбільша проблема, те, на що треба більше всього звернути увагу, відповідно молитися нам, як християнам, це саме ті лідери, які повинні повернути націю до здорового глузду, тобто до Христа. І коли я розмірковував сьогодні от над цією темою, ви знаєте, насправді все не так складно. Я хотів би поділитися з вами невеличкою кількістю головних тез. Я розумію, що сьогодні всі були на служінні, всі чули проповіді, тому не збираюсь таку тривалу проповідь робити, лише декілька коротеньких тез. Саме який лідер потрібен сьогодні Росії? Саме який лідер потрібен сьогодні Україні? Бо, знаєте, ми тут менше всього займаємось політикою, але разом з тим є доволі скептичний погляд і на ту владу, яка сьогодні є на Україні. Ми, як християни, ми будемо молитися. І менше всього, я ще наголошую, мені є бажання тут критикувати. Але деякі тези, вони відносяться до будь-якого лідерства та будь-якої влади. От, власне, і про це сьогодні ми будемо молитися. Так, перше, що повинно, я дам сьогодні чотири такі невеличкі тези. Це дуже важливо як пастирям, як, скажімо, чоловікам, лідерам своєї сім'ї, як священникам, бо ми знаємо, як будується християнська родина. Так, і ці ж принципи, вони є і для президента актуальні. Тобто, перша ознака – це жертовність. Перша ознака – це жертовність. Там, де панує егоїзм, там, де людина, яка має важені влади і має можливість брати більше собі, ніж віддавати, там не буде справжнього лідерства. І оця жертовність, вона найкращим чином виявилась саме в образі, який є прикладом для всіх лідерів. Це Ісус Христос. Його жертовність нам відома і нам дуже добре відома, як нікому. Що Він, власне, все життя віддав заради спасіння людей. Я вам скажу дуже просту формулу. Чим менше лідер живе для себе, і чим більше він живе для народу, тим він ліпший, тим він кращий лідер. Перше – це жертовність. І знов-таки ми приходимо до того, що найяскравіший приклад, я б сказав, навіть стандарт для лідерства – це є Ісус Христос. Бо таку жертовність, як ми знаходимо в нього, ми не знаходимо більше ніде. Тому добре було б керманичам країн та всім лідерам саме у нього брати, з нього брати приклад. Друге, це дуже чітка стратегія.
От я вам скажу, намагаюсь кожного разу дивитись Савіка Шустера. Для мене це не просто розваги. Це навіть спрямовує напрямок моїх молитв. І от коли я дивився, що мене вразило декілька передач тому, коли вийшов Саакашвілі, можливо, це був трохи популізм, але вийшов Саакашвілі і сказав, насправді, коли ми робили в Грузії реформи, ми зробили усі 5 кроків, 5, і він назвав їх, я не буду зараз називати, у нас інші, але він сказав, оце 5 кроків треба зробити. Ми ці 5 кроків зробили, і він додав таку річ, і розумієте, у нас був період в Грузії, коли ми навіть пенсії перестали платити. Пенсії, чому? Тому що ми пояснили людям, що зараз, от дивіться, така стратегія, зараз трошечки почекайте, можливо, це півроку, рік там і так далі. Ми знову почнемо оплачувати. Але от стратегія наша. Розумієте, коли ми спостерігаємо в новинах про щось, можемо наздогадуватись, і нема такого, щоб вийшов керманич країни і сказав: народи України, ось 5 кроків, які ми зробимо, і треба почекати, трохи почекати. Ось ці кроки. Ми, можливо, я не чую, можливо, ви чули. Коли прийшов Христос, він дуже чітко дав стратегію, і для нас це дуже добре зрозуміло. Він сказав, що я прийшов спасти не праведних, а грішних. Він сказав, я прийшов закликати до каяття. Він зібрав 12 апостолів і налаштовує на те, щоб створити церкву, яку ворота пекла не здолають. Оце була його дуже чітка стратегія, яка була спрямована на вічне життя в небо. Тому дуже добре б нам сьогодні помолитися. Я буду закликати, щоб ми от по кожній тезі сьогодні коротенько молились, щоб врешті-решт була чітка стратегія, бо без стратегії немає, без тактики стратегії немає лідерства. Так, перше – це жертовність, знаходимо Христа, вищий приклад. Друге – це чітка стратегія та мета, знаходимо Христа, найвищий приклад. Третє – це незаплямованість. Бо якщо справжній лідер напряє народ, що вам буде трохи складно, а сам цей лідер так не живе, то я вам скажу, що нам треба настільки ще глибше цінувати те, що приніс Христос, тому що Він жив, як один з нас. Він залишив славу небес, щоб прийти сюди. Покажіть мені президента, керманича країни, який залишає свій комфорт і становиться, стає на рівень з людьми і живе так, як ці люди. І коли я сьогодні спілкуюсь з однією людиною, яка мені каже про одного з заступників міністрів наших українських, і каже, що цей заступник міністрів, ну ви розумієте, що я не буду ніяких прізвищ називати, що цей заступник міністр разом приходить, вчення проходить, і він переодягається, і разом з цими військовими він біжить, разом з ними кроси. Біжить останнє, але біжить. Як я вам скажу, оце приклад. І тому Христос, який залишає, ще раз повторюю, славу небес, приходить і стає як один з людей, і приймає на себе всю наругу, всі знущання, щоб відкрити людям вічність. Оце є справжнє лідерство, на яке повинні дивитись, брати приклад та наслідувати цей приклад всі лідери. І останнє, це четверте. Друзі, ну хто з нас не знає отаку дуже важливу річ, що найскладніше, напевно, це любити людей. Хтось каже, та ні ж, Бога найскладніше любити. Я так пригадую, як давно вже так було, коли одна сестричка старенька підійшла і каже, ви знаєте, я Бога так люблю. Я думаю, переді мною свята людина. А вона потім додає мені, ой, а людей я так ненавиджу. Ну, їй можна вибачити. Прийшла до церкви, ще не зрозуміла, що це як церква. Наскільки ти любиш Бога, настільки ти любиш людей. Але ми розуміємо, що людей любити насправді дуже складно. Бо вони мають багато недоліків, незадоволення, роздратування і таке все інше. Бо живи з людиною дуже довго, і ти стане зрозуміло, що це найскладніше. Так ось, неможливо керувати по-справжньому країною. Неможливо бути справжнім лідером, якщо ти не любиш людей, якщо ти не любиш країну, якщо ти не любиш людей, які тут живуть. Якщо ти любиш людей, то ти будеш вчиняти відповідно тієї любові. Тому, друзі, яке б лідерство не було геніальне, хай він закінчив всі Оксфорди, всі університети, має вчені ступені і все таке інше. Якщо нема любові до людей, відповідно до країни, не буде лідерства справжнього. Тому оці 4 ознаки, які відносяться до лідерства на всіх рівнях. Ще раз повторюю, хоч ти чоловік вдома і тобі треба любити дружину та дітей, хоч ти президент країни, але оці 4 речі – жертовність, чітке бачення та мета, незаплямованість,
та любов до людей. Оце чотири ознаки справжнього лідерства. І сьогодні я пропоную, замість того, щоб нам ремствувати, то говорити, що нема вже надії, ну це все жахливо, скільки ж ми будемо чекати. Я нещодавно чув, як по радіо задає інше питання, каже, ну і що, який у вас оптимізм? Каже, який оптимізм? Я скільки на Україні живу? У мене вже дочка виросла, вона вже доросла. А ми все чекаємо зміни, ніяк не можемо їх побачити. То ми з вами щасливі, блажені люди, як християни, тому що ми можемо молитися і знати, що кожна молитва наближає нас до мети. А мета, можливо, коли з'являться саме отакі діти, про яких ми говоримо. І стандарт, найвищий стандарт, це наш Господь та Спаситель. Ісус Христос. От за таке лідерство ми зараз з вами і будемо молитися. Амінь. Амінь. Великий Святий Божий, Отець Небесний. Сьогодні світу потрібні справжні лідери. Їх дуже мало. Лідерів багато, а справжніх дуже мало. І ми дякуємо Ісусу тобі, наш Господь та Спаситель, що ти прийшов.